Внаслідок артилерійського обстрілу у зоні проведення ООС загинув 21-річний сержант Сергій Михальчук. Під час вибуху міни нацгвардієць прийняв на себе основну кількість уламків, прикривши своїм тілом побратима. За проявлений героїзм Михальчука буде представлено до високої державної нагороди, повідомили у Нацгвардії. Загалом за останню добу режим тиші на Донбасі порушували 6 разів. Що зараз відбувається на передовій, розкаже Ігор Лаванок. Добре били. Прицільно, практично по нашій позиції. Світлодарська дуга, передова неподалік селища Новолуганського. Цю ділянку фронту утримують наші бійці Нацгвардії. І ворог тут не зважає на жодні угоди. З того боку гатять міномети. Стрілецькі бої – явище повсякденне. Попало дві осколочні, 82-ї. Одну ми бачимо, де приход. Тут сильно вкатана дорога, вона поперебувала кабеля. А друга впала трішки правіше. Яке там перемир'я? Бійці кажуть, супротивник застосовує такий арсенал, що після обстрілів залишає випалену землю. Окрім звичайних мін, бойовики б'ють ще й займистими снарядами. Та ні, тут того перемир'я. Ну, яке перемир'я? Не йде далі війна. Зажилася поляна, було добре полум'я, але була погода безвітряна, воно швидко потухло, правда, погоріло. 40% нашого поля. Може бути, гуманітарка під'їхала к ним, і вони чисто там завезли їм всяких приколів, і вони по нам їх, виходить, отрабатують, не пускають. Вогонь дістався й до позицій нацгвардійців. Хлопці витримали обстріл, здолали полум'я, а Олександру вдалося вберегти життя ще й побратимові. Герою командир вручає орден за доблесну службу. Для мене честь служити з такими солдатами, як ти. А для вас таким командиром, як ви. Дякую. Дякую за службу. Насич честю, а гордяться діти. Слава Україні. Героям слава. Не розтірявся. Під вогнем противника зумів організувати погашення точок, вогневих точок противника, з яких вівся вогонь. Зумів організувати надання першої медичної допомоги пораненим, зумів організувати, викликати групу евакуації і допомогти. Сам Олександр скромно розповідає, що лише діяв за інструкціями, коли противник підбив нашу вантажівку. Відкрив вогонь відповідь з кулемета. Нам вдалося дізнатися про водія і його витягнути з підбитої машини, з боку підбитої машини. Із нагородою Олександр знову йде в окопи, адже ворожі атаки ніхто не скасовував. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».